там прямо. Де прямо? Машини там стоять і там. Прямо. Ви бачили, як тут? Тут машина, тут машина. А треба розважитися і поїде назад. Якщо ви не розважитеся, то він все просить. А він так зробив додати. Дома, Надя. Дай щось робити. О! Я не буду робити. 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 Я не буду робити.